Вітаю! Розглянемо, як створити загальнодоступний календар і запросити користувачів до його спільного використання. Спочатку треба відкрити додаток Google Календар. У веб-інтерфейсі у правому верхньому куті через кнопку «Додатки Google» оберіть зі списку «Календар». Система завантажить ваш Google Календар, у якому ви можете працювати із не одним авторським календарем, а із цілою системою різних календарів для виконання різних проєктів. Ліворуч у нас навігаційна панель, праворуч – робоча область. На навігаційній панелі є два списки. Мої календарі – це ті календарі, в яких ви є власником, і інші календарі, які ви підключили і використовуєте спільно з іншими онлайн-користувачами. Сьогодні ми розглянемо, як створити власний календар, який дозволить працювати із спільним використанням для будь-якого проєкту. У лівій вертикальній панелі в розділі «Інші календарі» натисніть кнопку «Плюс», оберіть команду «Створити новий календар». У заголовку назві вкажіть відповідну текстову позначку, як називається ваш календар. Я назву свій календар «Проєкт зразок». Як тільки назва є доданою, ми натискаємо кнопку «Створити календар». Система працює над створенням нового календаря у системі, і як тільки він є створеним, нам достатньо перейти до робочої області через стрілку ліворуч угорі і знову опинитися в робочій області нашого Google календаря. При створенні ви не побачите відразу якихось подій і ресурсів. На лівій навігаційній панелі у списку «Мої календарі» з'явиться напис «Проєкт зразок», так як ми щойно і бачили. Я звертаю вашу увагу на тому, що календарі мають біля назви позначки кольорові і прапорці із статусом відображення. Якщо натиснути на такому прапорцеві, то календар, відповідно, який був опублікований для перегляду в робочій області, він сховається, а якщо ви знову хочете його включити і зробити видимим, вам треба ще раз натиснути у квадратику для того, щоб встановити прапорець, і такі події знову будуть накладені на вашу робочу область. Наразі я хочу прибрати зайве з екрану, тому я забираю ті календарі, які у мене знаходяться і позначають мій статус зайнятості в робочому тижні. Наша задача – відкрити календар із назвою «Проєкт зразок» для спільного використання іншим користувачам. На лівій вертикальній панелі ми бачимо його назву, і коли стоїть вказівник миші на такій назві, поруч є позначки «Хрестик», тобто «Скасувати підписку на календар» і «Три крапки». Натисніть кнопку «Три крапки» і оберіть із запропонованих налаштувань такі. Змініть колір, наприклад, я зараз оберу червоний, і знову «Три крапки», «Налаштування» та «Доступ». Система направить вас на сторінку, вона єдина, її можна прокручувати згори донизу і отримувати всі налаштування до календаря. Для того, щоб разом почати використання з іншими користувачами такого календаря, треба виставити правильні налаштування доступу. Отже, в розділі «Права доступу» поставте прапорець «Зробити загальнодоступним» і підтвердіть свій вибір. Тепер необхідно запросити для спільного використання осіб. З цією метою в розділі «Спільне використання» через кнопку «Додати людей» напишіть адреси електронної скриньки тих користувачів, з якими ви будете спільно співпрацювати. Я вписую адресу відомої мені людини, просто зазначивши її відповідне символьне
розташування, у полі додайте електронну адресу і ім'я. Я додала тільки одного користувача, а ви можете додати їх багато. Тобто ви пишете відомі адреси тих користувачів, з якими ви працюєте. Увага! Це не повне налаштування. Після того, як вписані адреси, обов'язково треба цим людям, цим користувачам надати дозвіл. Дозвіл для того, щоб вони могли додавати власні події, знаходиться у нижньому вікні назва дозволи, і на ньому треба натиснути і обрати варіант «Дозвіл вносити зміни до подій». Тільки тоді, коли ви натискаєте кнопку «Надіслати», то користувач отримує доступ до редагування і сповіщення на власну електронну скриньку, що ви разом тепер будете спільно використовувати календар, і тільки перейшовши за таким посиланням, можна разом виконувати спільне планування. Тепер користувач, який отримав таке запрошення, побачить у розділі своїх календарів новоотриману назву і при додаванні подій зможе не тільки давати їм назву, а й безпосередньо обирати зі списку активних календарів той, з яким ми і працюємо. У нас це проєкт зразок, і це важливо. Кожного разу, як ви додаєте нову подію до спільного календаря, треба зазначити, у який саме потрапляє календар така подія, щоб ви зробили видимим таку подію і її бачили і інші користувачі. Працюючи із налаштуванням нашого календаря, зверніть увагу, що такий календар можна використати як дошку оголошень і мати доступ до URL унікальної адреси такого календаря. Є можливість налаштувати сповіщення, щоб вам приходили сповіщення на електронну скриньку про нові події, змінені, скасовані відповіді. А зараз ми говоримо про інтеграцію. В розділі із відповідною назвою ви завжди зможете знайти загальнодоступну URL-адресу, при копіюванні якої і передачі іншим користувачам ви зможете в онлайні бачити різні події і їх описи. Таким чином, календар може бути опублікований у мережі інтернет і використаний в якості дошки оголошень. Він буде активний, тобто на ньому буде видно повна активна діяльність за таким розкладом або діяльністю у календарі. Також можна вставляти код до вже існуючих сайтів. Тільки скопіювати код, починаючи з символів A-Frame, і передати адміністратору сайту. Ось такі можливості спільного використання календаря із іншими користувачами.